Сьогодні ми просто гуляли. Природа, небо, зелень, шепіт дерев – усе було таким живим. Говорили про життя, про дитинство, про щастя. Таке просте, але справжнє. Бути плечем одне для одного. І раптом троє метеликів кружляють над нами, ніби танцюють. Ми сміялися, це ж трійця, Отець, Син і Святий Дух. А може це ми втрьох? А може метаморфоза? Це наші зміни, наше оновлення. І тут один метелик сідає на плече, потім на руку, потім на коліно. Така тиха дитяча радість, ніби Бог сам посміхнувся нам через ці крила. Ми сіли на лавочку і просто були. В тиші, в світлі, в моменті, наче природа заговорила. А може це він? Маленьке диво. І весь світ став світлішим.